нам фактично зрозуміла картину злочину і дуже скоро розслідування завершиться, а винних покарають. Саме так міністр МВС Арсен Аваков відреагував на смерть голови Народної ради Миргорода Василя Третецького. Кілька тижнів тому його жорстоко побили, а днями він помер у лікарні. Син загиблого називається замовним вбивством. Такої ж думки і полтавські журналісти. Для нинішнього міністра внутрішніх справ смерть активного євромайданця ще й особиста драма, адже Третецький і Аваков були близькими друзями і разом працювали в Харкові. Відомий громадський діяч, активіст Євромайдану, невтомний борець за правду і колишній мер Миргорода Василь Третецький помер у лікарні, втративши після жорсткого нападу бандитів 4 літри крові і пробувши у реанімації 9 днів. Василь Третецький, голова Народної ради Миргородщини, вийшов з дому на народне віче. І серед біла дня троє нападників збили його з ніг і жорстоко побили, а четвертий вистрілив притул з помпової рушниці. До прибуття швидкої колишній мер Миргорода втратив багато крові, тож медики, які 9 днів боролися за життя, не змогли його врятувати. Я бачу от тут дві калюжі крові, великі калюжі крові. Він втратив момент, я балакав з лікарями, він більше 3 літрів крові втратив тут. Василю Третецькому було 58 років. З 1994 до 2000 був мером Миргорода і очолював Асоціацію міст Полтавської області. У 2005-2007 працював заступником голови Харківської облдержадміністрації. Ми повинні сьогодні пробачити один одному ті речі, які не давали нам можливості посміхнутися один одному і протягнути руку. Зуміємо це зробити. Ми бережемо не тільки країну, ми бережемо один одного. Особливо сьогодні, коли підтримка так важлива. Слава кожному з вас! Слава Україні! Василь Третецький був активним учасником і координатором Миргородського Євромайдану. Останнім часом він більше займався громадською діяльністю, не мав власного бізнесу. Тому його син переконаний, батька вбили за безкомпромісну євромайданівську діяльність. Це напад, тобто замовне навмисне вбивство, замах на навмисне вбивство, яке вчора, на жаль, батька загинув. Абсолютно очевидно, що пов'язано виключно з його політичною громадською діяльністю, оскільки батько очолював Народну раду Майдану. І напад стався за 50 хвилин до Народного віччя, на якому планували ставити ілюстраційні питання. Такої ж думки і полтавські журналісти. Кажуть, загиблий активно відстоював люстрацію на місцевому рівні та виявляв корупційні схеми. Василь Третецький був людиною яскравою, прямою, чесною і відвертою. Це додавало йому і позитиву, і друзів, і ворогів навколо нього формували. У яскравих людей завжди багато ворогів. Загинув він як герой. За фактом нападу було порушено кримінальну справу за статтею «Замах на вбивство». Водночас міліція досі не встановила особи зловмисників, незважаючи на те, що на тому нападнику, який стріляв, не було маски. Нам практически понятна картина преступления, и я думаю, что очень скоро расследование придет к логическому концу и задержанию преступника. А что можно сказать еще, если не закончено следствие? Нынешнего министра внутренних справ смерть активного евромайданівця ще й особиста драма. Адже Третецький и Аваков были близкими друзьями и разом працювали в Харкове. Я с ним работал 4 года. И мы с ним здесь были на Майдане, он здесь прожил практически безвыездно 2 месяца. Царство ему небесное. Олександр Мельник, Василь Саф'янюк, Ольга Тамбієва, Ігор Тамбієв, Андрій Біньковський. Факти ICTV.